Вітаю вас на телеканалі ЗЕТ. У студії працює Дар'я Сімутіна. Підсумовуємо вівторок. Сучасні технології в дії. Про сплату проїзду у комунальному транспорті банківською карткою або мобільним додатком розкажуть кореспонденти на часі за мить. Наші журналісти разом із поліцією вирішили перевірити, як дотримуються карантинних правил водії і пасажири міських маршруток. Тож про висновки такого рейду вже за кілька хвилин. Вирощена на Херсонщині, випущена у Запоріжжі. Про те, як зариблюють Дніпро та для чого це потрібно, далі у випуску. За добу на Запоріжжі зареєстрували 133 нових випадки захворювання на коронавірус. З них 86 в обласному центрі, 13 в Енергодарі та 12 у Запорізькому районі. За весь час пандемії у регіоні захворіло вже 6616 осіб. Ще два райони нашої області перейшли до жовтого рівня епіднебезпеки – це Бердянський і Васильівський. Натомість у державі за 24 години плюс 5469 пацієнтів. Усього в Україні вже понад 309 тисяч інфікованих. Найбільше занедужило у столиці, на Львівщині та Харківщині. ОМОЗ повідомило, понад 75% летальних випадків від коронавірусу – це люди, які належать до групи ризику. Люди, які старше за 60 років, і люди, які мають супутні захворювання. Будь-які супутні захворювання, особливо це цукровий діабет, особливо це серцево-судинне захворювання, онкозахворювання. Всі ці люди, які мають такі захворювання або старше 60 років, вони всі є групи ризику. Не забувайте одягати маску, коли ви заходите в будь-який заклад, коли ви користуєтесь транспортом. Дотримуйтесь соціальної дистанції. Ця дистанція 1,5 метра. Новий термінал у міжнародному аеропорту Запоріжжя вже запрацював і приймає перших пасажирів. Поки що здійснюються внутрішні рейси, орієнтовно з середини тижня прийматимуть і міжнародні. Тож планування подорожі із Запоріжжя або до нашого краю стає більш легким і зручним. Оглянути роботу нового терміналу під час прибуття першого рейсу з Борисполя приїхав міський голова Володимир Буряк. Більше розповість Анна Кремаренко. Новий термінал міжнародного аеропорту Запоріжжя прийняв перший літак із Борисполя. Залізний птах відомого українського лоукоста «Скаяб» приземлився о 20:15. Ним прилетіли 93 пасажири. Їх вітають святковими феєрверками. А на вході до термінала людей радо зустрічають аніматори. А ще на честь відкриття представники міського туристично-інформаційного центру вручають пасажирам подарунки. Пасажири тим часом діляться враженнями від нового термінала. Кажуть, побачене вражає. Да, обслуживание хорошее, аэропорт красивый, встретил хорошо. Спасибо большое нашему городу за то, что организовали и сделали такой аэропорт. Дизайн современный. Сейчас еще как бы не везде обошли. Наверное, когда будем второй раз лететь обратно, тогда побудем еще в комнатах для детей, посмотрим, как там. А так, в принципе, очень светло и, так сказать, модно. Супер, настрій так само, долетіли швидко, гарно, нарешті, дуже чекали. Всіх вітаю. Давно має бути, давно, ось так я би сказала. У Львові великий гарний, в Києві чудові теж термінали, тому я вважаю, що в Запоріжжі просто от нарешті дочекалися. Кілька днів тому Запоріжжя отримало державний сертифікат, що дозволило розпочати роботу термінала. І ось з початку тижня він відчинив свої двері для пасажирів. В аеропорту зазначають, поява нового термінала – це й додаткові робочі місця. У нас увеличился штат практически в 2,5 раза. Это только по предприятию. Если говорить о смежных предприятиях, такие как хендлинговые компании, таможни, авиакомпании и так далее, безусловно, это новые рабочие места и, естественно, это и налоги, и благополучие наших горожан. Зведення нового терминала стартувало у грудні 2017 року і тривало до кінця 2019. Потім здійснювались роботи щодо введення об'єкта в експлуатацію і налагодження обладнання. Будівництво термінала – це частина місця,
міської програми розвитку міжнародного аеропорту Запоріжжя. Її було розроблено за ініціативи міського голови Володимира Буряка. Будівля простора – понад 12 тисяч квадратних метрів. Вона зведена за всіма вимогами. Пропускна здатність – до 400 пасажирів за годину. А в перспективі термінал зможе обслуговувати до 1 мільйона людей на рік. В планах і розширення співпраці з авіаперевізниками. Далі все буде залежати від ситуації в світі. Я маю на увазі коронавірус, коронакризу. От те, що ми, як кажуть, декларували і планували на квітень місяць, з квітня місяць, це було більше 30 рейсів. Всі куточки, як кажуть, Європи, це тільки регулярні рейси. Тому сьогодні перевізники не відмовились від цього. От це все в планах, і як тільки ситуація стане, як кажуть, доброю, відкриються кордони, жителі Запоріжжя і, як кажуть, гості будуть прилітати, будуть літати. І саме головне, що ціни на квитки, вони сьогодні доступні, і це дуже приємно. На новому терміналі поки що здійснюються внутрішні рейси. Планується, що з 21 жовтня обслуговуватимуться і міжнародні. В аеропорту кажуть, нині дістатися, наприклад, Києва літаком значно дешевше, ніж потягом. А ще гостям міста пропонують ознайомитися із туристичними маршрутами Запоріжжя та регіону прямо у будівлі термінала. Там облаштовано куточок туристичного інформаційного центру. Анна Крамаренко, Сергій Чалий, телеканал Z. У Хортицькому районі на вулиці Василя Сергієнка облаштували пішохідну зону, а саме обладнали тротуар та заасфальтували підходи. Такі роботи виконуються в рамках спеціальної програми щодо благоустрою території, ініційованої міським головою. Докладніше у сюжеті наших журналістів. Каток вагою 3 тонни трамбує шар відсіву. Працівники планують роботи на ділянці поруч. Враховуючи підготовчий етап, на облаштування одного такого тротуару треба тиждень. Спочатку трактор вирив нам траншеї, поставили поребрики, відсівом вирівняли, зробили планіровку, каток закатав, все, чекаємо асфальт. Цей тротуар веде до пішохідного переходу. Як багато інших, у Хортицькому районі він розташований на зеленій зоні. Там, де підходи до переходів вже заасфальтували, жителі Запоріжжя із задоволенням ними користуються. Тут буде більш чисто. Якщо це ж не зелена зона, підхід до дороги, мабуть, має бути асфальтований. За кілька днів ремонт усіх запланованих тротуарів у районі мають завершити. На сьогоднішній день ми виділили на це практично 1 мільйон гривень для того, щоб жителі Хортицького району могли спокійно перейти по тротуарам, по пішохідним переходам, не пачкає ноги, а делая це по нормальному асфальтному покриттю. Тому ця програма буде продовжуватися. На сьогоднішній день в цьому році буде зроблено 800 квадратних метрів таких пішохідних тротуарів. Як сподіваються у Хортицькому районі, наступного року реалізація програми щодо заміни тротуарів буде продовжена. На черзі вулиця Воронецька, 15, 16 та 17 мікрорайони. Артур Туркін, Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Тепер проїхатися у комунальному транспорті можна без живих грошей. Від сьогодні сплатити за проїзд є можливість не лише банківською карткою, але й з допомогою мобільного додатку. Переваги такої діджиталізації перевірює міський голова Володимир Буряк. Більше про зручність сучасних технологій розповість Євгенія Вартій. За 1,5 місяці весь комунальний транспорт міста оснастили пристроями безготівкової плати та розклеїли інформаційні листівки, де йдеться про те, як користуватись валідаторами. Усе це тепер буде у трамваях, тролейбусах і великих автобусах, яких у парку «Запоріжжелектротрансу» налічується понад 200. Сплачувати за проїзд пасажири можуть кількома способами. В безналічному рахунку. Це як один із способів удобства оплати пасажирам. Наличные деньги так же само ходят в автобусе, билетики выдаем, устройства все поставлены, Bluetooth-система подключена, 3 вида оплаты. Оплата карткою чи готівкою вже більш-менш відомі запоріжцям. А от новинкою стане розрахунок за проїзд просто через мобільний додаток Easy Wallet за допомогою Bluetooth.
Перш за все, Bluetooth дозволяє в мобільному додатку дозволяє сплачувати проїзд з будь-якої точки в вагоні. Тобто не потрібно шукати валідатор, не потрібно. Тобто ви зайшли, Bluetooth-датчик, Bluetooth-маячок автоматично вас зчитав, ідентифікував і надав пропозицію придбати квиток. Проїзний квиток або разовий і так далі. Обираєте оплату безготівкову, там будь-яку картку чи Apple Pay, Google Pay. І прямо там, де ви знаходитеся в вагоні, ви купуєте квиток, який одразу валідний і одразу підлягає там контролю будь-якому там за лічені секунди. Для цього необхідно за допомогою смартфона читати QR-код на листівці, завантажити додаток і підключити до нього банківську картку. Перші 5 поїздок для запоріжців безплатні. До того ж, застосунок пропонує не лише разові квитки, а й проїзні на місяць. Перевірятимуть оплату проїзду контролери, які вже пройшли спеціальне навчання. Це для оплати карточкою і от такий телефон для смотреть, як мобільного додатку. Ну і зараз легше з цим працювати по виявленню. Ну, поки що то все нове, ну, я думаю, буде нормально. 4 роки тому Запоріжжя розпочало реалізацію програми «Безпечне місто» із встановленням відеокамер. А безготівкова оплата приїзду – частина проєкту. Міський голова наголосив, що така система розрахунку за послугу зручна та йде у ногу із часом. Також в умовах карантину це безпечніше, адже мінімалізує зайві контакти. Загалом впровадження системи наближує місто до реалізації картки запоріжця. Адже вже зараз щодня більше 1000 містян сплачують за проїзд через валідатор. Це, як кажуть, буде адмініструвати всю систему нашого муніципального транспорту. Ми будемо бачити, де у нас знаходиться транспорт, ми будемо бачити, скільки у нас людей. Нам легше буде розраховувати пасажиропоток, багато-багато інших. А далі ми будемо вже виходити в листопаді місяці, ми будемо, потрібно нам провести ще інвест-конкурс, будемо так казати, і вже далі рухатися по розробці так званої електронної картки чи картки Запоріжця для жителів нашого міста, для того, щоб цією карткою можна було користуватися не тільки для оплати проїзду, а й в торгових центрах чи в інших якихось містах, де подають послуги. Попри всі інновації, звичайна сплата за проїзд живими грошима залишається. У подальшому вже за кілька років комунальний транспорт міста планують остаточно перевести на безготівковий проїзд. Євгенія Верті, Сергій Чали, телеканал Z. Під час дощів їхній будинок постійно заливало. По стінах текла вода, як наслідок, сирість у під'їздах та квартирах. З такою проблемою через стару трубу зливової каналізації зіткнулися мешканці будинку по вулиці Щасливі. Тому звернулася до керуючої компанії, аби та замінила дощоприймальники. Детальніше розповість Ольга Іванова. Висотник Олександр знімає стару та зношену часом трубу зливової каналізації. Каже, конструкції міняє, щоб після опадів вода не стікала по стінах. Щоб у людей не забивалась вода, не протікала. Ну, щоб був відвод води з криші. Стояки забиті повністю. І ну, їх не чистили. Загалом на будинку на Щасливій 11 мають замінити 128 погонних метрів зливової каналізації. Представники керуючої компанії «Місто для людей» кажуть, усі роботи виконують за заявками мешканців і за рахунок накопичених коштів. Замінюють 128 погонних метрів зливної каналізації. Це дуже важлива робота, яка захищає мешканців будинку від впливу несприятливих погодних умов, щоб стіни не намокали під час дощу та інших несприятливих погодних умов. Згідно із планом, якщо цей будинок буде вже в плані, надалі, якщо будуть ще заявки від мешканців, якщо будуть накопичення для ремонту. Ремонт системи дощової каналізації мають закінчити до кінця тижня. Після цього працівники керуючої компанії розпочнуть роботи у підвалі будинку. Адже люди звернулися із проханням замінити каналізаційні труби у 6-му та 7-му під'їздах. Ольга Іванова, Владислав Овчаренко, телеканал Z. Як дотримуються правил карантину, водії та пасажири громадського транспорту вирішили перевірити патрульня. Влаштували рейд містом, чи багато порушників виявили – далі у сюжеті. Поліція перевіряє масковий режим і чисельність пасажирів у салоні. Вона обмежена реєстраційними документами. Зупиняють вибірково всі транспортні засоби, які перевозять пасажирів – автобуси, тролейбуси та маршрутки. Що відбувається? Сейчас проверим.
Дотримання правил у салоні повинен контролювати водій. У цьому автобусі поки що всі в масках. Всіх є маски? Добре. Заставляємо одягати. Кого нету, не беремо. Такі рейди патрульні влаштовують регулярно. Основні місця перевірок – зупинки громадського транспорту у Запоріжжі та міжміських перевезень. Перевезення пасажирів має відбуватись в тій кількості, яка вказана місцями для сидіння в реєстраційних документах, не більше. Всі пасажири, а також водії повинні знаходитись в масках, в засобах індивідуального захисту. А салон цієї маршрутки був переповнений. Пасажири стояли навіть у дверях. Кількість людей перевищувала норму. Ми ж людей не приглашаємо, не сортируємо, правильно ж? Водій під'їжджає водитель на остановку, пасажири садяться. Наша задача – доставити їх живими і здоровими, своєчасно туди, куди вони хочуть. Порушення фіксують і складають протокол. За порушення правил карантину передбачений штраф. Санкція статті передбачає штрафи, там є дві частини. Одна частина від 17 до 34 тисяч гривень, але це вже на розсуд суду. Тобто патрульні складають ці адміністративні матеріали і передають до суду. А в суді вже вирішують розмір штрафу. Загалом з початку карантину було складено 138 протоколів за порушення правил карантину щодо кількості людей у транспорті. А сьогодні, станом на 12 годину дня, вже 4. Артур Туркін, Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z. У Шевченківському районі на розі вулиць Шавуної та Солідарності зіткнулися три легковики – ВАЗ, Форд та Лексус. Правоохоронці з'ясували, що 37-річна водійка Форда виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася із ВАЗом. Після чого іномарка перекинулася на дах. В свою чергу ВАЗ підкинуло на Лексус. У результаті ДТП водійка Форду та водій ВАЗа потрапили до лікарні. Транспортувати чоловіка до карети швидкої допомогли рятувальники. Рятувальники за допомогою нож транспортували 37-річного водія з ВАЗ-2106 до карети швидкої медичної допомоги. Також бійці ДСНС для запобігання можливого загоряння відключили автомобільні акумулятори та змили паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини. А далі у нашому дайджесті коротко про інші надзвичайні події в місті та регіоні. В Олександрівському районі загорілася квартира 9-поверхового будинку. Під час гасіння пожежі надзвичайники врятували 44-річну жінку і її 10-річну доньку. Пожежу загасили за 15 хвилин, а на згаріч рятувальники виявили тіло 60-річного власника квартири. Причини події з'ясовуються. У Шевченківському районі затримали чоловіка, який викликав патрульних на вирішення сімейного конфлікту. В оселі правоохоронці помітили пристрій для вживання наркотиків та самі речовини. Порушнику тепер загрожує кримінальна відповідальність. У Дніпровському районі затримали 35-річного чоловіка. У нього вилучили вогнепальну та холодну зброю, набої та пристрій для відстрілу патронів. Походження заборонених предметів порушник не пояснив, тому загрожує йому тепер кримінальна відповідальність. Про безготівкову сплату проїзду в комунальному транспорті та як там дотримуються карантинних правил. Про це ми говорили у першій частині нашого випуску. Далі до інших подій міста, тож не перемикайте. Вирощена на Херсонщині, випущена у Запоріжжі. Про те, як зариблюють Дніпро та для чого це потрібно, далі у випуску. Ювілей на сцені, про головного запорізького диригента та про те, який подарунок у свій день народження він готує для містян, дивіться за мить. Підготовка до виборів у розпалі. Запорізька територіальна виборча комісія вже почала отримувати бюлетені, привезли документи до окружної територіальної комісії у Вознесенівському районі. Запаковані бюлетені доправляють до пункту призначення спецмашиною. На місці їх отримують представники ТВК на чолі із головою комісії під наглядом правоохоронців. Сьогодні ми отримуємо 4 види бюлетеней. Це на мера, на обласних, районних і городських. І отримали також протоколи. Нас супроводжує поліція, двоє поліцейських. Ми опечатуємо приміщення. Воно вже було проведено перевірку на взривобезпечність. І тепер ми грузимо там протоколи, опечатуємо, і поліція буде знаходитися всю ніч, сутками буде знаходитися і охоронити.
За перебігом виборів 25 жовтня ви зможете спостерігати разом із телеканалом Z. Наша команда готує для глядачів спецвипуски новин та телемарафон «Вибір Запоріжжя-2020», в рамках якого будуть оголошені результати екзит-полу, проведеного нашим телеканалом. Подробиці у сюжеті Яни Потоцької. 25 жовтня, починаючи з 13.00, в ефірі телеканалу Z стартують щогодинні випуски новин на часі. Наші журналісти розповідатимуть про все, що відбувається на виборчих дільницях міста. А вже о 19.00 у прямому ефірі стартує телемарафон «Вибір Запоріжжя-2020». Ми розкажемо, як голосували запоріжці, а в студії разом з політекспертами наші ведучі обговорюватимуть перебіг місцевих виборів. Дійсно, в студії з'явиться багато експертів, буде серйозна, цікава розмова з висновками, з аналітикою. І від мене це буде така трошки, як то кажуть, трошки розбавити розмову. І те, що буде відбуватися, буде цікавинки саме соціальних мереж, для того, щоб трошки розвантажити і суспільство, і глядачів з тією кількістю інформації, яка існує. Ну і взагалі буде цікаво, тож раджу від себе бути з телеканалом Z. Також вперше в історії Запорізького регіонального телебачення муніципальний телеканал Z здійснить власне незалежне соціологічне опитування виборців на виборчих дільницях. Підсумкові результати екзит-полу будуть оголошені 25 жовтня, одразу після закінчення голосування, о 20.01, в рамках телемарафону «Вибір Запоріжжя». Ми оприлюднимо дані екзит-пул, який буде проведено саме на замовлення телеканалу Z. Це такий унікальний випадок, вперше на регіональному рівні. І тому от ми першими оприлюднимо прогнозні дані. Тобто це не є офіційні дані, але, як доводить практика, дані екзит-пул, вони збігаються на 90 з гаком відсотків саме з офіційними результатами виборів. Нагадаємо, опитування буде здійснюватись на виході зі 150 виборчих дільниць, розташованих у всіх районах міста Запоріжжя. Метод вибірки – інтерв'ю з кожним 10-тим виборцем, що прийшов на дільницю. Респондент анонімно буде заповнювати анкету на планшеті. Кількість респондентів обумовить загальна явка виборців. Соціологічне дослідження продемонструє результати волевиявлення запоріжців щодо вибору міського голови, політичної партії до Запорізької міської та обласної рад. Партнером телеканалу Z в організації екзит-полу виступає всеукраїнська консалтингова група «Соціум». Тож, аби бути в курсі всіх новин з виборчих дільниць і першими дізнатись прогнозні результати місцевих виборів 2020, вмикайте телеканал Z 25 жовтня. Яна Потоцька, Артем Тімченко, телеканал Z. Свій ювілей він святкує на сцені. Головному диригенту Академічного симфонічного оркестру В'ячеслав Гуреді 65. У день народження він не лише приймає привітання та презенти, а й сам радує своїх шанувальників музичним подарунком. Традиційним концертом маестро запроша. Зранку відбулася генеральна репетиція, а ввечері сьогодні і завтра відбудеться святковий концерт. Музиканти готують глядачам чимало сюрпризів. Открываем концерт симфонии Рахманинова. Третья часть – это мое любимое произведение. Уже неоднократно играно, но всегда хочется что-то для души. И классика, и Бернстайн, и джазовые произведения. Ну, на все вкусы публики. Каждый услышит то, что он любит. Это самое главное. В'ячеслав Редя вже понад 30 років очолює Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії. Саме під його керівництвом колектив став одним із кращих оркестрів України та здобув міжнародне визнання. Одним із перших головного диригента вітають оркестр і колеги. Міський голова Володимир Буряк теж завітав на репетицію, аби привітати маестро. Він наголосив на тому, що В'ячеслав Редя вважається метром українського музичного мистецтва. Він зміг створити колектив, який свої виступами гідно презентує Запоріжжя. Доброго дня! Привіт! Найкраще бажання вам.
У Запоріжжі презентували інклюзивну виставу «Коли друзі поруч» у рамках проєкту «Разом за синім птахом». Її мета – допомагати дітям із інвалідністю адаптуватися у суспільстві. У виставі задіяно близько 20 школярів різного віку, серед них і діти з інвалідністю. Ролі акторам сценаристи обирали так, аби учасник заходу зміг розкрити власні таланти та показати свої навички. Одного з головного героїв «Кенгуру Кеня» грав і 19-річний Костянтин, каже, бере участь у виставі вперше, але грати на сцені йому сподобалось. Не сложно, но понравилось это в этом спектакле. Но когда я репетировал эту сценку, ну, начало летом, больше всего меня так уж растрогало. На сцені виступав. Я хочу сказати, що я повністю задоволена. І задоволена не своєю роботою, не роботою команди. Ми дорослі люди, ми знаємо, що ми робимо і як ми робимо. А я задоволена грою дітей. І задоволена тим, як вони прийшли у цю виставу і що вони з цього винесли. Сама прем'єра вистави відбулася ще на початку жовтня, але через пандемію захід проходить у закритому режимі. Також усі охочі можуть на офіційному сайті проєкту «Разом за синім птахом» подивитися онлайн-трансляцію. Така інклюзивна вистава – проєкт міського департаменту культури і туризму, який вдалося втілити в життя за підтримки Українського культурного фонду. У профільному департаменті, зазначають, вже готують нові цікаві проєкти, в тому числі і інклюзивні. Дітей потрібно соціалізувати, перш за все. І зараз освіта не направлена на те, щоб діти комунікували між собою, щоб вони бачили, які вони різні, але вони всі є рівні. Саме мистецька освіта покликана розвивати ці таланти, і тому ми прагнемо розвивати мистецьку освіту в інклюзивному середовищі, в інклюзивному ключі. І ось такий проєкт, інклюзивна вистава, це, ну, такий перший крок Запоріжжя у цьому напрямку. У Дніпро випустили 10 тонн нових мешканців водного царства. Це близько 200 тисяч особин Товстолобика, Білого Амура та Коропа. Більше про зариблення розповість Євгенія Вертій. З десяток запоріжців зібрались надвечір поблизу веслувального каналу. Саме тут і будуть випускати рибу у Дніпро. Усе це роблять, аби збільшити популяцію та зменшити темпи цвітіння річки. Потребление, не только потребление, а и экология сказывается на уменьшение количества поголовья рыбы. Вот. Мы это видим как никто другой, мы находимся под водой, видим, что рыбы становится меньше. То есть, и, как я и говорил, одна из наших задач – пополнить этот рыбный запас, в чем мы, в принципе, и помогаем, начиная с 2011 года. Они чистят от сине-зеленых водорослей, то есть вот это цветение воды – это как раз белый амур, толстолоб, в основном толстолоб, помогают очищать рыбу. Санитары. Вот, санитары, так сказать. Ну и плюс увеличиваем количество общее поголовья рыбы в Днепре. Нових мешканців підводного царства до Запоріжжя везли із Херсона. І ось нарешті фура із рибою надвечір таки доїхала. Загалом у Дніпро випустили понад 10 тонн молодої риби. Це майже 200 тисяч екземплярів трьох видів малька – білого амура, товстолобика та коропа. Молоду рибу закупили за державні кошти у рамках програми розвитку рибного господарства України. Транспортування до Запоріжжя здійснила обласна федерація підводного полювання, дайвінгу та рибальства. Таку акцію у Запоріжжі влаштовують вже 10-й рік поспіль. Втім, робота у цьому напрямку триває постійно. Юбілейний запуск малька буде. Взагалі за ці 10 років федерацією випущено більше 50 тонн риби. Проведено почти 30 суботників по очистці дна. Ну, от зараз приїде 10 тонн риби. 7 тонн випустимо в Нижньому Б'єфі і 3 тонни в Верхньому Б'єфі, вище плотини.
Після зариблення Дніпра рибалити у цих місцях не можна протягом 2 тижнів. До початку осінньо-зимової заборони на вилов. Адже із настанням холодів риба залягає на дно у так звані зимувальні ями. Тож у цьогорічних мальків є великі шанси підрости, стати повноцінними мешканцями річки. Євгенія Вертій, Артем Тімченко, телеканал ЗЕТ. І на цьому ставимо крапку. Більше інформації про життя міста знаходите на нашому офіційному сайті, Фейсбуці і Телеграмі. Я ж з вами прощаюсь. До зустрічі на телеканалі ЗЕТ. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю вас! У Запоріжжі пройшов чемпіонат України з дзюдо серед еліти. Потужно виступили тут місцеві спортсмени. Одразу 3 запоріжців піднялися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. У ваговій категорії до 57 кілограмів у жінок Марія Скора у фіналі завдала поразки киянці Анастасії Чижевській і здобула золоту нагороду. В категорії до 90 кілограмів Вадим Синявський у вирішальному поєдинку виявився сильнішим за дніпрянина Тимура Валієва. Бронзову медаль у цій вазі приніс Запоріжжю Віталій Шепель. У надважкій категорії звання чемпіона здобув Станіслав Бондаренко. У фіналі він переграв ще одного представника Дніпропетровщини Федора Панька. Ще 2 бронзові нагороди поклали до скарбнички Дмитро Пилипенко, Данило Гуцул та Галина Тарасова. У загальному заліку збірна Запорізької області посіла 3-е командне місце. Вже незабаром 3 запорізьких учасників національного чемпіонату Віталій Шепель, Данило Гуцул та Марія Скора відбудуть до Угорщини, де візьмуть участь у міжнародному турнірі з серії Великого Шолому. Щороку в Запоріжжі відбуваються змагання зі спортивно-бальних танців. Всеукраїнський старт має назву «Імперія Кап». Нинішня осінь не стала винятком. Традицію зберегли. Як вона виглядає, дивіться прямо зараз у репортажі Микити Карпія. Серед учасників всеукраїнського старту «Імперія Кап» – запоріжці Катерина Чекмазова та Костянтин Попов. Зараз вони є згуртованим дуетом. Але опановувати мистецтво спортивного бального танцю починали не разом. У кожного своя історія. Где-то 8 лет назад я сидела дома, и мама такая: «Хочешь пойти на бальные танцы?» Я такая: «Хочу». И с того момента началась моя танцевальная карьера. Я танцую уже 10 танцев из 10. Очень их люблю, потому что это неотъемлемая часть моей жизни и, наверное, самое важное. Я начал танцами заниматься где-то 5 лет назад. Я занимался многими видами спорта: карате, плавание, везде пробовал, спортивная аэробика. Но нигде мне не нравилось так особо. Ну, я как-то меня пригласила партнерша, другая, конечно, станцевать вместе в паре, потому что я с ней в одном классе учился, и мне так понравилось, хорошая работа, тренировка, очень интересно, я тоже не представляю жизнь без этого вида спорта. Виглядає це досить граційно та невимушено. Але під час кожного виступу у душі танцюриста панують різні, часом протилежні одне одному емоції. Та врешті-решт перемагає позитив. Безусловно, это волнение, но также это огромная радость и счастье, потому что это действительно важно заниматься любимым делом, и когда оно приносит тебе удовольствие. Мета старту «Імперія Кап» – популяризація даного виду спорту у нашому місті. Аби дійство виглядало по-справжньому привабливо, танцюристам недостатньо вивчити набір певних рухів. Чарівність має відчуватися в аурі навколо учасників. Каждый танцор должен обладать харизмой, он должен привлекать внимание, он должен сделать так, чтобы именно его было видно на паркете. Очень приятно, что от года в год качество танцоров, качество исполнения и мастерства танца растет. Танцоры становятся лучше, они становятся более раскрытыми, более уверенными в себе. Это очень радует. Однією з традиційних гостей «Імперія Кап» була піар-директорка телеканалу «ЗЕТ» Дар'я Шабанова. Вона сама багато років займалася танцями. Має звання майстра спорту. Тож, зі знанням справи розповідає про атмосферу, яку створили учасники старту у палаці спорту ЗАП. Краса бального танцю, костюмів, зачісок заворожує. Світ бальних танців широкий, багатогранний, він перебуває в постійному розвитку. Дуже радісно та приємно, що Запоріжжя не відстає. І у нас відбуваються змагання на дуже високому рівні. І, звичайно, ми з задоволенням підтримуємо такі заходи.
Залишається сподіватися, що цю традицію буде збережено, а велику імперію танцюристів України та, зокрема, Запоріжжя стабільно поповнюватимуть нові маленькі обдарування. Микита Карпій, Сергій Регеда, телеканал Z. Чергова перемога з великим рахунком. У сьомому турі аматорського чемпіонату України футбольний клуб «Мотор» на своєму полі приймав Кропивницьку «Зірку». До цього поєдинку запорізький колектив підійшов у статусі другої команди своєї групи. Суперник – одноосібний аутсайдер. Про перипетії матчу у наступному сюжеті. Запоріжці володіли перевагою. Воно й не дивно, адже клас команд помітно відрізнявся. Підопічні Анатолія Чанцева раз за разом прошивали оборону гостей, підключали фланги та пробували будувати наступ до воріт «Зірки» через позиційні атаки. Вже на 13-й хвилині Віктор Довбиш відкрив рахунок. «Зірка» тим часом намагалася нав'язати свою гру, але знову відзначився «Мотор». Найкращий бомбардир команди Мелі Генрі після розіграшу кутового і плутанини у штрафному забив другий м'яч своєї команди. За фактично невеликої переваги господарів клуби пішли відпочивати. Найцікавіше – підопічні Анатолія Чанцева приберегли на другий тайм. Буквально одразу Данило Калінечев на добуванні встановлює 3-0. Наступна 10-хвилинка виявилася найважчою для гостей. «Мотор» зумів відзначитися ще тричі – силами Олександра Крука, Дмитра Гапончука та Сергія Ломаки. Рахунок матчу дійшов до розгромного – 6-0. «Зірка» вже просто змирилася зі становищем. Господарі збавили оберти, адже доля матчу була вже вирішена. Тим не менш, команда Анатолія Чанцева зуміла забити ще 3 рази, повністю розтрощивши колектив з Кропивницького. Віталій Кардаш та Сергій Ломака оформили по дублю у матчі, встановивши остаточні 9-0. Результат закономерен, потому что все-таки команда представлена молодыми совершенно игроками, которые еще, может, даже и в этом году весной играли в детской и юношеской лиге. Первый тайм, да, они немножко так сопротивление еще оказывали, но я думаю, что если бы наши были просторопнее и использовали моменты в первом тайме еще, там были вообще 100% моменты, то счет бы, наверное, был бы побольше. Після зіграних матчів «Мотор» посідає другу сходинку турнірної таблиці. Наступну гру запоріжці проведуть проти команди «Дизеліст», з якою зустрічалися у фіналі Кубка Мера. Стартовий свисток пролунає 20 жовтня о 15:00 на стадіоні «Стріла». Микита Карпій, Дмитро Попов, телеканал Z. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!